Частина перша ніч. Фауст на самоті обмірковує знання, що він здобув протягом життя. На схилі років він науковець, лікар, філософ і богослов, але це для нього не мало жодного значення. Фауст вважає, що він як дурним був, так і залишився. Хоч він і був розумніший багатьох своїх колег, проте не відчував за все життя справжнього щастя. Фауст дається до ворожіння і викликає духа. Їхню розмову стукотом у двері перериває Вагнер, помічник вченого. Вони ведуть довгу розмову про філософію та сенс від здобування знань. Біля міських воріт місто, де перебував Фауст, було охоплене веселим настроєм. Усі жителі відзначали свято, і Фауст з учнями не були виключенням. Чоловік користувався повагою серед населення, бо і він і його батько були лікарями, і, незважаючи на тяжкість хвороби, завжди допомагали людям. Саме тому прості міщани та селяни кланялися та поступалися йому дорогою. Вагнер наполягав, аби його вчитель пишався такою любов'ю та доброзичливістю народу, але це визнання не робило Фауста щасливим. Він розповідає товаришу, що в його тілі живе дві людини. Одна палка і лине до землі, а інша за хмари готова вирватися з тіла. Під час прогулянки Фаус помічає дивного чорного пса, у якому він бачить перевертня, але слова Вагнера про те, що це звичайна тварина, заспокоюють чоловіка. Він вирішив забрати собаку собі. Кабінет Фауста коли Фаус прийшов додому, то одразу взявся за роботу переклад нового заповіту на німецьку мову. На першому ж етапі роботи у нього виникла проблема з тлумаченням слова логос у перекладі з грецької означало слово. І у ривку з Евангелії спочатку було слово, Фаус підставляв різні варіанти і прийшов до висновку, що найкраще підходить діло, бо для чоловіка воно було важливішим над усе. Роботу прориває все той же пес, тож Фаус намагається вигнати його з кабінету. Раптом звичайна тварина виростає в ширину та у висоту і незабаром перетворюється в Мефістофеля, який в очах вченого постає студентом. Здивований чоловік запитав ім'я хлопця і у відповідь почув, що він дух заперечення, який звик бажати усім зла, творячи добро. Ця істота звикла сміятися з людських слабкостей, тож наносить дрібну шкоду, проте болісно. Мефістофель прагне спокусити вченого малими життєвими радощами. Він викликає духів, які співають про людські розваги гуляння, пісні, танці, поцілунки, небо і траву. При цьому доповнюючи виступ танцем. Під час нього вчений засинає і Мефістофель зникає. Кабінет Фауста 2 Сцена починається з появи Мефістофеля у святковому одязі. Він запевняє Фауста, що таке вбрання разом з веселощами позбавлять його вічної туги. Але Фауст відмовляється, запевняючи Мефістофеля, що це не вилікує його від журби, яка стане його супутницею до самої смерті. Дух намагається переконати чоловіка, що зможе його позбавити нудьги і ставить умову. Вона полягала в тому, Мефістофель забере його душу, якщо чоловік настільки захопиться блаженною миттю, що попросить зупинити час. Вчений погоджується і підписує домовленість між ними та діяволом кров'ю. За цим договором Мефістофель зобов'язується виконувати усі бажання Фауста до певної миті, час настання якої залежить тільки від чоловіка. Після підписання вчени з діяволом поринули у манди на магічному плащі останнього. Фауст та Мефістофель потрапляють у галасливу компанію Диявол демонструє вченому, як люди можуть розважатись. Для них кожен день видається святом, відсутні турботи існують лише веселощі. Кухня відьми. Тепер же мандрівники потрапляють на кухню до відьми. Фаус не розуміє, як стара може йому допомогти стати знову молодим. Але Мефістофель запевняє, що краще від неї це не зробить ніхто. Після невеликого проміжку часу, проведеного у компанії звірів відьми, з'являється і сама невдоволена стара. Вона спочатку не впізнає Мефістофеля і погрожує розправитися з ним, але той приводить її до тями, і вона береться до роботи. Починається ритуал, по закінченню якого Фауст знову молодий. Вулиця Фауст зустрічає на вулиці вродливу дівчину на ім'я Маргарита. Їй близько 14 років. Вона цнотлива та безгрішна. Фаусту сподобалася дівчина, тож він спитав її, чи може провести її додому, на що отримав грубу відмову. Маргарита йде, після чого чоловік благає Мефістофеля допомогти йому завоювати молодицю, на що той погоджується. Вечір. Фауст та Мефістофель пробираються у кімнату Маргарити і вирішують спокусити чарівну дівчину подарунком, який залишають у шафі. Коли дівчина повернулася додому і почала переодягатися, то помітила нові речі, які одразу почала приміряти. Прогулянка Мефістофель з жахом прибігає до Фауста і розповідає, що священик відібрав у Маргарити прикраси, які вони подарували нещодавно. Маргарита не чинила опору і мовчки віддала браслети, брошки, кільця. Сама ж вона ночами з розуму сходила від догадок, від кого цей подарунок. Фауст наказує Мефістофелю пробратися до сусідки і відібрати прикраси. Дім сусідки. Диявол приходить до сусідки Маргарити, яка разом із нею приміряла вже нові подаровані прикраси. Він розповідає Марті про її мертвого чоловіка, але ця довга історія є лише приводом завести розмову та організувати Фаусту і Маргариті зустріч. Дівчина питає про свідоцтво, яке було доказом правдивості його слів. Мефістофель пояснює, що воно в його товариша Фауста. Після цього диявол назначив зустріч, куди запросив і Маргариту. Мефістофель розповідає Фаусту, що все йде так, як вони і планували. Залишилося тільки підробити свідоцтво. І чоловік погоджується, хоча йому неприємна така брехня. Фаус гуляє з коханою по вулиці, а позаду них ідуть Мефістофель з Мартою. Маргарита розповідає чоловікові про загиблого батька, про матір, яка нещодавно одужала, брата, який служить в армії, сестру, за якою вона доглядала, але та вже відійшла в інший світ. Фаус був захоплений простотою, тож зізнається їй у своїх почуттях. Але вона виривається з його обіймів і втікає. Чоловік не міг прийти до тями від такої поведінки коханої і поспішив її наздогнати. Альтанка. Маргарита сховалася в альтанці, та чоловік її знайшов. Вони обіймаються та обмінюються поцілунками, але їхні ніжні почуття були перервані стукотом у двері Мефістофеля та Марти. Сусідка вказує на пізню годину, і вони з дівчиною йдуть додому. лісова печера. Фауст розповідає Мефістофелю про його щире кохання, та діявол запевняє його, що в світі є й щасливіші миті. Маргарита на самоті мріє про зустріч з Фаустом. Вона закохалася у нього і весь її розум охопили спогади про їх вечір. Вона більш за все бажає обійняти його, а інше її не хвилює. Фаус та Маргарита знову зустрічаються у саду Марти. Дівчина засуджує коханого у тому, що він не вірить у Бога. Такий висновок вона зробила з того, що він давно не був у церкві та зовсім не молиться. Фаус переконує Маргариту у протилежному, але вона залишилася непохитною. Дівчина цікавиться особою Мефістофеля, який здається їй хитрим та злим. Настає пізня година, і Маргариті час іти. Але Фауст хоче зустрітися з нею знову вночі. Чоловік просить дівчину дати її матері снодійне, на що закохана до бестями Маргарита, погоджується. Біля колодязя Лісхен розповідає Маргариті історію про неслухняне дівчисько, яке піддалося коханню і знехтувала свою честь. Подруга засуджує таку поведінку, і Гретхен почала боятися опинитися на її місці біля міської стіни. Маргарита дала матері занадто багато снодійного, і ненька не прокинулася. Дівчина картає себе за такий вчинок і гірко тужить за померлою. Ніч вулиця перед домом Маргарити. Брат Маргарити Валентин повертається зі служби, дізнавшись про смерть матері та роман сестри з Фаустом. Чоловіки зустрічаються і вирішують суперечку поєдинком на мечах. Фаус збиває Валентина, і разом з Мефістофелем вони тікають. Через крики натовпу Маргарита виходить на вулицю і бачить свого пораненого брата. Чоловік покликав сестру до себе і наостанок сказав, що вона завдала йому більше болю, ніж меч, який його вбив. Маргарита у соборі, а позаду неї злий дух, який засуджує дівчину і розповідає про покарання, яке на неї чекає. Їй стало погано. Її бентежить звук органу, не вистачає повітря, вона втратила свідомість. Фауст та Мефістофель, тікаючи з міста через вбивство Валентина, потрапляють у гори гарда. Там вони зустрічають міфічну істоту, блукаючи вогник. За переказами він заводить мандрівників у глуху місцевість, де вони блукають аж до самої смерті. Але для Мефістофеля він постає як помічник і допомагає товаришам перейти через зачаровані гори. Згодом мандрівники натикаються на Відьомський шабаш з незліченною кількістю чудернацьких істот. Під час веселощів перед Фаустом постає видіння, у якому до нього приходить чарівна Маргарита. Чоловік засумував за коханою і відчував сильну провину за біль, нанесений дівчині через вбивство брата. Фаус розповідає Мефістофелю, що Маргарита тепер у в'язниці. Він звинувачує духа у відволюканні його веселощами від похмурої реальності. Фаус наказує Мефістофелю врятувати дівчину, але той відмовляється, обґрунтовуючи це тим, що дівчина там через нього, тож чоловік і мусить іти на допомогу коханій сам. Фаус та Мефістофель мають намір врятувати Маргариту, а тому негайно летять до неї на воронних списах. В'язниця. Мефістофель присипляє охоронців, і Фаус пробирається до камери, де знаходиться Маргарита. Коли він наблизився до місця призначення, то почув спів дівчини від ім'я її померлої дитини. Маргарита вбила доньку, яку народила від Фауста, аби уникнути ганьби. Вона почала сходити з розуму і спочатку не впізнає коханого. Коли чоловік нагадує про їхнє минуле, то пам'ять дівчини почала оживати. Маргарита не поспішає вибиратися і просить Фауста врятувати їхню дитину. Дівчині здається, що донька іноді виринає з болота, тоді її можна взяти за руку. Маргарита також попрохала Фауста викопати три могили для матері, брата та них з дитиною. Фаус благає піти разом із ним, але дівчина бажає смерті, бо не вірить, що зможе ще колись відчути хвилини щастя. Мефістофель запевняє, що всі спроби марні, і вона приречена на муки, але голос небес повідомив: врятована.